Коронавірус виявили громадянки України в Італії. Про це повідомила влада регіону компанія. Йдеться про 26-річну дівчину, яка приїхала до батьків із Ломбардії. Наразі вона, її родина та всі, хто контактував із дівчиною, перебувають на карантині. За словами голови муніципалітету Монтано Антілія Лучано Тривеллі, українка живе та працює в Кремоні. Це на півночі Італії, в Ломбардії, де якраз і зафіксувала найбільшу кількість хворих на коронавірус. Тим часом загалом у світі кількість інфікованих перевищила 82 тисячі осіб. Від ускладнень, викликаних COVID-19, померло 2800 людей. Завершило лікування та було виписані з лікарень 32 870 осіб. За добу кількість інфікованих в Італії збільшилася на 132 особи, двоє із яких померли. У Китаї за цей час зафіксували 388 нових хворих та 52 смерті. Одужало 2385 осіб. Південна Корея за добу нарахувала 280 випадків зараження, двоє корейців померли. Офіційний Іран заявляє про 44 нові випадки зараження та 3 летальні випадки. Також 10 хворих виявили в Німеччині. Суд КНР засудив до 10 років Гуй Міньхая, продавця книг і співробітника гонконгського видавництва. Його звинуватили в незаконному наданні розвідувальної інформації за кордоном. Гуй – громадянин Швеції китайського походження. Він жив і працював в Гонконзі. Там він продавав книги з критикою комуністичної влади Китаю. Подібні публікації заборонені в КНР. Вирок засудила правозахисна організація Amnesty International. Этот приговор очень прискорбный, поскольку совсем непонятно, что сделал Гуй Миньхай. В чем состоит преступление, в котором его обвинили? Гуй Міньхая викрали під час відпочинку в Таїланді наприкінці 2015 року. Також таємниче зникли ще 4 співробітника гонконгського видавництва «Кейсової Бейбукс». У жовтні 2017 року Гуй Міньхая відпустили, але в січні знову заарештували, коли він їхав в Пекін. Китайська влада не допускала до нього співробітників шведського посольства, а також не дозволила їм бути присутніми на судовому засіданні. Суд Нінбо, в якому розглядала справу, оголосив, що підсудне не стане оскаржувати вирок і просить відновити його китайське громадянство. Донька письменника, а також його прихильники, вимагають звільнити Гуй Міньхая. Вони заявляють, що він став жертвою політичного переслідування. У минулому році правозахисна організація професійних письменників «Пен Клуб» заочно нагородила публіциста премією. Церемонію відвідала міністр культури Швеції, що викликало різку критику КНР. Задній двір австралійця Кріса Волша виглядає цілком звичайним. Однак там є щось, що не відразу впадає в очі. 5 років тому він встановив розумний резервуар для збору опадів, а також розбив дощовий сад. У бак потрапляє 60% стоку з дахів. Після цього зібрана вода фільтрується і надходить у санвузол і пральну машинку. Ми сократили потреблення води в домі на треть. Австралія – найбільш посушливий континент на планеті. У низці міст діє обмеження на споживання води. Водночас в Україні використовують лише 3% дощової води. Щорічно в міській каналізації витікає приблизно 3 мільярди кубометрів опадів, якими можна було б заповнити понад мільйон олімпійських басейнів. Кріс Волш – професор Мельбурнського університету. Він зі своїми колегами розробив систему збору дощової води, яка здатна зібрати до 50% опадів. Її тестують на даху університету. Тут з'явився справжній дощовий сад. По мере того, как наше население растет, воды становится все меньше. Но у нас есть огромный ресурс дождевых осадков, который можно использовать повторно. Наши города спроектированы так, что во время ливней вода отводится от жилых районов. Так мы теряем очень ценный водный ресурс. Мы как будто выливаем золото. Дослідники говорять, що такі системи на 85% скоротять обсяги опадів, які потрапляють у міські стоки. У деяких випадках це допоможе навіть уникнути повеней.